Сеня, скажи анекдот. Анекдот. Короче, сидить Путін, перепрошую, хуйло, а в нього на плечі чорт. Ну і хуйло думає, блін, що б таке придумати? Чорт йому на вуху там. Та ні, то скучно. Чорт дальше там йому щось на вуху. Та ні, то взагалі-то вже три рази робили. Чорт йому знову на вухо що шепче, каже, на ні. Хуйло каже, о, придумав, шепче на вуху чорту. Чорт каже, блін, побійся Бога, ти ж. Ні, ну воно то смішно, але в кінці що ти маєш сказати? Правильно, підписуйтесь на канал.